Согласно сложившейся традиции, после утверждения повестки дня слово взял мэр города. Сегодняшнего дня стартовала виборча кампанія позачергових виборів до Верховної Ради України. Це означає, що буде зміна вертикалі влади в частині президентського управління. До вертикалі влади президентського управління відносяться в першу чергу державні адміністрації. Обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації. Дуже важливо, яка команда буде працювати в Київській області. Яка буде політика, яке буде бачення розвитку області, яке місце в цьому розвитку буде займати Славутич. З урахуванням децентралізації це питання дуже нагальне. Повідомляю, що на сьогоднішній день ситуація залишається сталою в частині грошей, фінансові ресурси, жодного гривні ні Поліський район, ні Іванківський район, ні місто Славутич не отримали, чи організації, які будуть виконувати роботи по поданим проектам. Єдине приємне зрушення, яке відбулося останні дні, це оголошення тендерних процедур, початок тендерних процедур по ремонту доріг. Врешті-решт в кінці травня спромоглися зробити, хоча розпорядження, нагадаю, ще в грудні місяці було затверджено, вся проектно-кошторисна документація нами була надана в жовтні місяці, і підстав не проводити тендери, ну я не бачив. Врешті-решт вийшли на порозуміння, і 23 травня було оголошено два тендери на закупівлю робіт по реконструкції дороги ентузіастів від Арсу до перехрестя, включаючи перехрестя дороги на Якір, на промислову, на будівельну базу. І другий тендер – це дорога на Якір, та частина, яка у нас залишилась перед селом Нідальчич. Ми подали документи, як я вже повідомляв, на конкурс по субвенції Мінспорту по басейнам. Готуємо документацію на подачу по Міністерству освіти і науки, але там учасником цього процесу є, знову ж таки, Київська обласна державна адміністрація. Чому важливо мати співпрацю? Повідомляю, що ті зобов'язання, які ми на себе взяли щодо гарантій газопостачальним організаціям «Газ України» і НАК «Нафтогаз», затвердивши гарантії міської ради нашому комунальному підприємству, виконуються комунальним підприємством вчасно. Зрозуміло, що це має наслідки для своєчасної сплати за спожитий газ в поточному опалювальному періоді. Є ця заборгованість, вона є, як і є заборгованість мешканців за спожиті житлово-комунальні послуги. Готується проєктна документація по торфяній котельні. Цей процес теж складний, непростий проєкт, серйозний проєкт, технологічний, і до нього треба підходити дуже зважено. Далі мер чуть подробнее остановился на тендере, проведенном в ЖКЦ по отлову бездомных животных, но фирма-победитель конкурса имеет негативный шлейф по отношению к животным. Треба проаналізувати ще раз цього підрядника і, можливо, змінити ситуацію. Але кардинально її можна змінити, тільки змінюючи свідомість нашу. Повинно стати трендом, що собачку з притулку забрати додому – це модно. І так в світі сьогодні. Сьогодні відомі люди в світі забирають цих собачок, тому що жити в притулку все життя, ну, мабуть, ніхто б в нас не хотів такого життя. В цьому році ми вперше за не знаю скільки років, в квітні місяці вже не мали піску на дорогу. Тому я ще раз хочу подякувати колективу, який відпрацював дуже якісно. І сподіваюся, що до кінця місяця, середини червня, ми ліквідуємо ямковість на наших дорогах. Це те, що вони повинні робити. І взагалі ми з Сергієм Леонідовичем повинні вийти на режим 24 години на ліквідацію ямки. Далі настала очередь депутатів, які зробили свої обращення. Так, в частності, депутат Радченко задала вопрос об обещаних дорожках в дворах вдоль вулиці Дружби Народів і некачественном ремонті ліфтів. Депутат Нестеренко предложил варіант зняття негативного потока інформації относительно ДНД. Я сам состою в Славутической народной дружине уже не один год. И мое предложение, Юрий Кириллович, для того, чтобы прекратить эти кривотолки и инсинуации, необходимо всю информацию по касаемому финансированию просто предоставить в виде отчета, чтобы никто не мог никаких делать предположений, домыслов и всего остального. Депутат Могер обратилась к мэру с просьбой от жителей Добрынинского 15. Такого будинку в Славутичі взагалі немає.
Фотографії я вам показувала. Прошу, чи доручення, чи звіт якийсь підготуєте. Що правильно нам потрібно зробити як жителям цього будинку і чи можна щось зробити? Допомогти нам через те, що ми залишилися одні з цією проблемою. Питання болюче, ви абсолютно праві, такого будинку іншого немає, тому що він не добудований. Він по факту недобудований, проект не реалізований в повному обсязі. Сусідній будинок обшитий, утеплений, цей ні. Ми звернулися до Чорнобильської АЕС і отримали відповідь, що коштів на це не передбачено і гарантійний термін 10 років, якщо я не помиляюсь в цифрах, вичерпано і вони не несуть ніяких гарантій. Але гарантії можна нести по виконаним роботам. Тут не виконані роботи, у нас є всі підстави подати до суду. Але ж ми розуміємо, що якщо ми хочемо вирішити питання в судовому порядку, ну, в першу чергу треба провести перемовини. Змінилась адміністрація Чорнобильської атомної електростанції. Розпочнемо цей діалог, щоб це не було сюрпризом для них наш позов до суду, наш як громади, наш як міської влади, щодо утеплення цього будинку. Грошей з бюджету їм на це точно не дадуть. А от на виконання судового рішення, про те, що ми тоді казали, можуть дати. Шанс є. Депутат Скороход попросил еще раз дать разъяснение по ситуации вокруг транспортных перевозок из Чернігова. Щодо заїзду в місто маршрутом на сьогоднішній день у цих перевізників не передбачено. Для того, щоб змінити ситуацію, прийнято рішення виконкому щодо залучення інфраструктури міста для перевізників зміни маршруту. Воно направлено до Чернігівської обласної державної адміністрації, яка проводила цей конкурс, з пропозицією внести зміни в маршрут. М'яч на їхній стороні, ми чекаємо від них відповіді, але нагадую перезавантаження вертикалі президентської, це є адміністрації. Щодо порушення закону, криміналу, всього іншого, питання контролюється, щоб там не було впливу жодного, але ми розуміємо, що самі перевізники не хочуть порушувати маршрут і їздять мимо Славутича, по суті зупиняючись аж біля пожежної частини. Питання на контролі стоїть, чекаємо рішення від Чернігівської обласної державної адміністрації щодо зміни маршруту. Ми готові надати інфраструктуру міста для цих перевізників. І вже перед початком сесії пройшла небольшая дискусія о боротьбі з розширенням фейкової інформації в інтернеті о Славутичанах і Славутичі. З фейковою інформацією боротись можна тільки одним. Якісно виконувати свою роботу. Якісно, чесно і прозоро, щоб жодних звинувачень не могло бути. Как бы вы не исполняли свои обязанности, от фейка вы не избавитесь никогда. А история последних дней показывает, что чем лучше вы исполняете обязанности, но если это наступает на чьи-то интересы, вы сразу получаете информационную грязную войну против вас, самую беспринципную, какая может быть. Но все-таки по делу. Заявление мое касается реорганизации в зоне отчуждения, которая коснулась предприятий зоны отчуждения, в том числе предприятий ДПО ЗФО и ДСП ЧАЭС. Мы стали здесь, фактически нас поставили локомотивами этого процесса, и этот процесс носит крайне спорный характер, поскольку сегодня мы уже абсолютно убеждены и уверены, и этому есть много подтверждений, в том, что данная реформа и реорганизация никаким образом не была аргументирована. Под ней нет экономической и технической подложки. Основания для сокращения тоже нет. Чтобы вы понимали, цель всей этой истории все-таки показать видимость реформы. И эффективность этой реформы будет измеряться количеством сокращенных рабочих мест. Это для депутатского корпуса крайне важно понимать, потому что это рабочие места, это славутичане, это налоги и это перспектива развития города Славутич. Поэтому, ну, уже уходящая власть декларировала одни ценности, реально делала совершенно другие вещи. Это не политическое заявление, я говорю о факте. Вот поэтому я и вынужден был принять для себя непростое и очень ответственное решение с тем, чтобы написать заявление о выходе из депутатского корпуса. Мне нужно сконцентрировать свою деятельность на защите коллектива Чернобыльской и ГПУ УФО. И для меня сейчас это как бы самая главная задача. И сегодня уже идет работа. Я вот сегодня просто пришел сюда для того, чтобы обеспечить форум. У меня сегодня там комиссия. И я тоже буду туда уйти. Вы должны это понимать. А к вам я обращаюсь за поддержкой, потому что я буду приходить, конечно, председателя правкома сюда, в этот зал, для того, чтобы мы услышали именно нашу позицию и постарались нам помочь. Далее на сессии рассмотрели вопрос о награждении огню города.
Міська рада вирішила нагородити відзнакою міської ради почесний громадянин міста Мішоглу Леоніда Юрійовича, лікаря, педіатра посмертно, Хусалімова В'ячеслава Галімзеновича, учасника бойових дій, волонтера, депутата Славутської міської ради посмертно. Крім того, міська рада вирішила нагородити відзнакою міської ради за особистий внесок у розвиток міста наступних громадян: Гарнець Оксану Миколаївну, Гуріну Наталю Олександрівну, Забровського Валерія Кузьміча, Забобонова Анатолія Петровича, Ломову Жанну Валеріївну, Орлова Максима Івановича, Рак Ганну Олексіївну, Рєзан Олену Михайлівну, Розжигаєву Людмилу Юріївну, Савіна Андрія Івановича, Сухецького Анатолія Касьяновича, Слобожана Олександра Володимировича, Черепова Романа Івановича. К сожалению, перед самым обедом два депутата по производственной необходимости покинули зал заседания и продолжение сессии перенесли на июнь месяц.